перше підвищення у поточному році. В Україні з початку жовтня розмір мінімальної заробітної плати зріс на 200 гривень. Так, мінімалка з 6500 гривень зросла до 6700 гривень. Не врятує. Не врятує. Чому? А наскільки треба? А ціна? Ціна які? Ну, 200 гривень – це що нічого. Навіть одного разу в магазин немає, як скупити. Тисячі на дві, мабуть, ну ніяк не на 200 гривень, не мені. Жителі Ужгорода кажуть, ціни на продукти підвищились настільки, що підвищення у 200 гривень зовсім не відчують. Однак більшість радіє підвищенню. Дуже гарно, що підняли, що не зменшили. 200 гривень – це теж гроші. От, я вважаю, що йде робота позитивна, правильно. Питань нема. Тим більше в нас тяжкий час такий, держава знаходить можливості допомогти. Якщо ну, нормально жити, не п'янствувати, не курити і другі злішества, то 200 гривень – це хороші гроші. Підвищення мінімалки запропонували у Верховній Раді ще минулого року. Також мали зрости і зарплати бюджетників. Однак цього року Кабмін через війну ухвалив рішення їх заморозити. Водночас зростання мінімальної зарплати є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсій. Підняття отримують люди, яким 65 років і більше, але не працюючі пенсіонери. При стажі роботи жінки 30 років, чоловіки 35, їхній розмір пенсії складатиме 40% від мінімальної заробітної платні. Мінімальна заробітна платня піднята на 6700, тобто їх пенсія не може бути менше, ніж 2680 гривень. У нас в області таких порядка 41145 чоловік отримувачів. Далі підняття будуть отримують пенсіонери, яким 70 і 75 років. Інші перерахунки пенсіонерам варто чекати у грудні, коли по планах мають підіймати прожитковий мінімум.